І почнімо з головної світової новини. У ці години увага світу прикута до сирійської провінції Ідліб, де здійснено хімічну атаку. Повідомляють про загибель 72 людей та про 400 постраждалих. Серед них діти та жінки. Люди гинули від задухи. Франція терміново скликає з цього приводу Раду безпеки ООН. Тему продовжать мої колеги. Це сталося у вівторок на світанку. Більшість людей ще спали. Ті, кому вдалося вижити, пригадують. Спочатку почули вибух, далі – запаморочення і непритомність. Ми не могли піднятися, це був газ. Я відчула запаморочення та нудоту. Не було чим дихати, я почала задихатися. Правозахисники припускають, що проти жителів міста Хан-Шейхун використали заборонену хімічну зброю. Найімовірніше, це був зарин – газ нервово-паралітичної дії. Його вважають у 20 разів токсичнішим за ціаністий калій. Це прозора рідина без смаку та запаху. Люди падали замертво від задухи. У багатьох йшла піна з рота, інші блювали. Це сталося одразу після бомбардування міста. Здійснити його могли лише літаки сирійської армії або російські ВПС. І ті, й інші звинувачення відкидають. Знайти та покарати винних збираються на екстреному засіданні Радбезу ООН. Ми будемо домагатися чіткого визначення відповідальності. Це момент, коли міжнародне співтовариство, всі країни мають об'єднатися. Ці події не просто викликають жах і обурення, вони відбирають надію, але ми не збираємося здаватися. Три постійні члени Радбезу ООН – США, Британія та Франція – відповідальність за газову атаку поклали на режим Башара Асада. Вони внесли проект резолюції, в якому наполягають на проведенні міжнародного розслідування трагедії. Вимагають доступу до бортових журналів та планів бойових польотів, а також на авіабази, звідки могли вилетіти літаки з хімічною зброєю. Всі бачили повідомлення про жахливі атаки із застосуванням хімічної зброї в Сирії. Рада безпеки ООН проведе відкритий брифінг, де ми обговоримо наслідки газової атаки та наші заходи у відповідь. Раніше Росія та Китай неодноразово накладали вето на резолюції Радбезу ООН по Сирії, тож можуть скористатися цим правом і нині. Тим часом правозахисники кажуть, що кількість загиблих від атаки може збільшитися, адже декількох людей досі вважають зниклими безвісти. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. По мірі з'явлення нової інформації ми даватимемо її вже в наступних випусках, а раніше на нашому сайті подробності.ua.